Семейный хоррор. Установлен виновник ночной стрельбы в Дубно, в результате которой была убита адвокат Виктория Шабли и ранен ее супруг, бывший начальник полиции Ривненской области Вячеслав Чайка. В отца и мачеху стрелял Игорь Чайка, который сейчас работает в прокуратуре Тернопольской области. В причинах конфликта разбирались наши корреспонденты. В Дубно экс-глава полиции Ривненской области Вячеслав Чайка жил вместе со своей второй женой, адвокатом Викторией Шаблей. К мужчине в тот вечер в гости приехал старший сын Игорь. Между ними завязалась ссора. Сын вытащил пистолет и разрядил в отца и мачеху целую обойму. Женщина скончалась на месте. Сама потерпела, являлась адвокатом. Значит, и в лекарню было доставлено її чоловіка. І чоловіка, який перебував в тяжкому стані і мав 4 вогнепальних поранення. По версии полиции, стрельбу спровоцировал семейный конфликт. Не так давно Вячеслав Чайка развелся со своей первой женой, матерью Игоря, и через суд пытался забрать дом, в котором раньше жила их семья. Почалися розлучення, почалися розподіл майна, який до даного часу ще не завершився. Значить, спір в основному виник за будинок, де вони раніше з сім'єю проживали. Значить, після того, як розлучились, значить, потерпілий вигнав з будинку свою першу дружину і своїх дітей. В Тернопольской областной прокуратуре, где работал 29-летний Игорь Чайка, все его коллеги шокированы произошедшим. Співробітники характеризують прокурора відділу лише з позитивного боку. І на даний час триває розслідування, і всю інформацію, що стосується деталей цього злочину, відповідно до законодавства, можна оприлюднювати тільки з дозволу слідчого чи процесуального керівника, якими наразі є правоохоронці з Рівненщини. Ігор Чайка поки не задержан. Після стрільби він не вийшов на роботу і, по всій відомості, пустився в біга. Його вже об'явили в розиск. Ольга Іванченко, Жанна Дучак, Інна Білецька, Зіновій Автанас. Подробності – телеканал «Інтер».